час показує, що потрібно згадувати тих героїв, які колись боронили незалежність України, тих лицарів, які стояли на кордонах, і сучасних лицарів, які теж і гинуть в АТО, і продовжують захищати незалежність України. Тому наш фестиваль так називається «Епоха героїв». Він розпочинається 10 серпня гарним відкриттям, історичним відкриттям, з представленням дійсно героїв, і які загинули на Майдані, наші реконструктори, це і Максим Шумко та інші. Ну і будуть наші ті люди, які перебували в АТО, які зараз приїхали в відпустку з АТО, зрозуміло, це шановні наші відвідувачі. Учасники, ну практично всі реконструкторські клуби України. Ядром будуть лицарські бої. З'їжджаються до нас найкращі лицарі зі всієї України і з недалекого зарубіжжя. Буде дуже насичена танцювальна програма, буде насичена музична програма впродовж усього дня. Буде просто неймовірне фаєр-шоу, подібного в стінах Меджибіської фортеці ще не було.